Безсоння, знервованість, розсіяна увага та пригніченість – це лише верхівка айсберга психологічних проблем, які спричинила війна. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, після закінчення бойових дій психологічної підтримки потребуватимуть близько 15 мільйонів українців, а чверті з них знадобиться медикаментозне лікування. Втім, волонтери в Кропивницькому долати душевні травми, заподіяні війною, пропонують більш консервативними методами. Для містян та вимушених переселенців проводять заняття з арт-терапії, де малюють мандали – сакральні символи духовної гармонії. Побували на сеансі швидкої арт-терапевтичної допомоги наші журналісти. Валентина Іванівна завітала на перше для себе заняття з арт-терапії. Для пенсіонерки війна не минула безслідно. Всюди, де б не опинилася, жінку переслідує відчуття тривоги. Літак летить і вже страшно. Чи це літак, чи це не літак? Чи це, можливо, ракета? Чи це, можливо, той дрон який? Зараз почали літати. Через нескінченний потік новин про війну пенсіонерка забула про здоровий сон. Прокидається від найменшого шороху. Через це нормально не висипається. І вже помітила перші прояви апатії. Не хочеться не читати, не дивитись телевізор. І всі думки тільки в одному. Про війну, все про війну. Живе, ніби на пороховій бочці, і пані Галина. Зі страхом війни жінка зіткнулася в 2014-му, коли з рідного селища на Луганщині була змушена шукати порятунку в Сєвєродонецьку. Однак минуло 8 років, і бойові дії наздогнали і там. Через постійні обстріли переїхала з сином у Кропивницький. Каже, пережила неймовірний стрес. А картинки ракетних прильотів досі вижаються в нічних жахіттях. Снаряд вибухнув біля під'їзду і снесло рядом дому два поверхи верхніх. На вулиці лежали трупи людей, нікому було навіть, ну, боялися приїжджати і забирати, тому що так часто, кучно стріляли, що навіть люди не могли позбирати трупи з вулиці. Це був жах. Для того, щоб заспокоїтися, арт-терапевка Варвара Діордієва пропонує малювати мандали. Мандала – це взагалі один із способів арт-терапевтичної допомоги самим собі. Це коло, воно символізує Всесвіт такий маленький. Тобто це циклічно наша земля і наш внутрішній Всесвіт ми можемо виразити в цій мандалі. Сенс її методики полягає в тому, щоб намалювати цілісне коло, яке б відображало внутрішній стан людини та її емоції. В тому числі болісні переживання, спричинені війною. Чітких канонів, як малювати мандали, немає. Вони можуть бути урочистими, з безлічю декоративних елементів. Або ж навпаки, в мінімалістичному стилі. Ця терапевтична техніка, за словами фахівчині, допомагає опанувати тривожні думки та віднайти гармонію з собою. Це можна себе, свої почуття, свої емоції вмістити в круг в цей. Чому круг? Тому що це цикл завершений. Тобто у вас не буде незавершених справ, у вас не буде незавершених емоцій якихось. Свою мандалу пані Юлія умовно розділила на кілька секцій. Це сім'я, друзі та самореалізація. Розмалювала переважно в жовтих кольорах. Це таке добро, світло, яскравість, радість, щоб кожна сфера життя була різноманітною і, ну, вибачте за тавтологію, яскравою. Безбарвною лишила тільки область, яка відповідає за роботу. Адже саме з нею нині є певні проблеми. Одне із завдань методики, говорить арт-терапевтка, долати такі психологічні бар'єри, які викликають у людини дискомфорт. Яким би кольором ви хотіли її зафарбувати для себе? Просто подумайте, неважливо. Блакитним, мабуть. Давайте. Ну так, інтуїтивно блакитно. Давайте, давайте, пробуємо. Пробуємо малювати. Поки ви малюєте, поки ви самі відчуваєте цей додатковий колір, який вам потрібен, ваш мозок опрацьовує ваш стан і дає вам можливість вийти з якогось емоційного ступору, наприклад, з приводу роботи. Арт-терапевка запевняє, емоційне полегшення після цієї психологічної вправи можна відчути з першого ж заняття. Втім, для кращого ефекту рекомендую повторювати її регулярно, особливо в період сильного стресу. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».